Напередодні 1 вересня справжнє свято для дітей та їх батьків організували у Духовному центрі християн-адвентистів 7-го дня. На захід запросили тих, кому необхідна особлива увага та підтримка. Ти особливий. Із такою назвою у Духовному центрі християн-адвентистів 7-го дня, що в Луцьку, відбувся благодійний захід. Особливого настрою присутнім у залі додавали ліричні мелодії камерного оркестру. Вихованці дитячого колективу церкви у своїх віршах та піснеспівах славили Всевишнього, розігрували сценки. А напередодні ці діти разом зі своїми батьками готували приладдя до школи. Необхідний інвентар вони принесли і для тих дітей, яким необхідна особлива увага та турбота. Спочатку у нас була ідея виїхати десь, можливо, в сирітські будинки, але потім ми подумали, вирішили, що в нашому місті є також дуже багато дітей, які стоять на обліку в нашій службі у справах дітей Луцької міської ради, які знаходяться в дуже складних життєвих обставинах, матеріально і інші якісь, можливо, такі є проблеми, напівсироти і так далі, дітки. І ми вирішили зробити таку акцію. Ми кожному, хто бажав, дали коробку, а в ту коробку самі люди складали. Вони йшли, вибирали, що потрібно, вони самі і приносили готові коробки. А ми вже їх тільки прикрасили тут, їх трошки, щоб вони гарніші були і все. Ми не знаємо, що там в коробках, але ми дали приблизний список, що туди повинно бути. Це канцелярські товари, солодощі, гігієнічні засоби, там мило, шампунь, зубна щітка, зубна паста. Ну таке, що для щоденного життя кожній дитині необхідно. У святковій атмосфері майже 50 подарунків до свята 1 вересня вручили запрошеним вихованці духовного центру. Усім школярам, присутні у залі, побажали щасливого польоту у незвідану країну знань. Лучанка Лариса Веніамінівна сама виховує двоє онуків. Каже, що підготовка до школи – процес завжди відповідальний і, звичайно, затратний. Зошити, звісно, треба. Хоч я вже й купила, але ж вони лишніми не будуть. Дуже дякую. Подібні благодійні акції у Духовному центрі християн-адвентистів 7-го дня є традиційними.